Скажіть мені, будь ласка, як пройти до магазину побутової техніки? Ось так. Це ж треба, кого я бачу, а саме тих, хто будуть відповідати за безлад, який вчинили ви у місті. Щоб ви знали, я ніколи в своєму місті не допущу руйнуванню громадського майна. Чого я ще більше не дозволю, це побиття людей. Воно у мене заслуговує особливого покарання. А тому ви зараз негайно підете його відбувати. Добре, зараз ми виконаємо твою волю. Ну що ж, забираємо їх негайно у в'язницю. Угу. Мужик, скажи, а чому ти тут так висиш? Мене посадили на 3 роки у в'язницю за один злочин, і я, побачивши все це повне безвихіддя, повісився. Взагалі-то, коли вішаються, мотузку прив'язують до шиї. Це я знаю. Ну то якщо знаєш, чому так не зробив? Взагалі-то я спочатку попробував повіситись за шию, але тоді я замітив, що почав задихатись, тому я вирішив повіситись ось так. А знаєте, у мене з'явився план. Ти дивися, щоб цей твій план спрацював. Що сталося? Тут оця ось стіна бере і нас всіх дуже сильно обіжає. Ви розумієте, що ви займаєтесь образливістю робітників поліції? Не поняв, ти що, думаєш, що дуже крутий? Ні, ну я не переношу такої надмірної наглості. Зараз ми візьмемось до радикальніших заходів. Чудова ідея. Так йому і треба. Чуєш, а давай вже розвалим цю стіну. А давай. Все, дурна стіна більше обіжати нас не буде. Чудово, от і йдемо звідти. От на це я й розраховував. А ти не хочеш піти з нами? Я б з вами залюбки пішов, але діло в тім, що я вже повісився і, мабуть, залишусь тут. Ну тоді щасливо. Вам також. Так я не зрозумів, ви що, втікти з в'язниці зібрались? У вас нічого не вийде. Ей, куди ви поділись? Напевно, мені просто показалось, я тоді пішов.